Валентина Кравченко «Хата». Зажурена, небілена, обдерта, дивляється удалечінь, уперто. Там стежка непротоптана з долини, може хтось прийде, двері знову відчине. Відкида сніг до вулиці від ганку, вогонь розпалить майже до світанку, піч хрустко смакувати буде дрова, і від тепла шипки заплачуть знову. Та ні, ніхто й пташини не сполоха, дожити б тільки швидше до Явдохи. А там весна знов захлесниться цвітом, і солов'ї своїм дзвінким привітом, своїми трелями, що в перелив багаті, вдихнуть надію одинокій хаті. Зажурена, небілена, обдерта, дивляється удалечінь уперто, тільки мороз холодним макіяжем за ніч зіниці вікнам завінтажив.